Харків. Понівечений, але не скорений. Ви довели ворогу, що бути поруч територіально не означає бути поруч ментально. Харків – це українське місто, місто-герой. Незламний Миколаїв. Героїчно витримує усі удари. Місто на хвилі, яке долає усі шторми. Сумщина і Суми, ви одні з перших відчули на собі повномасштабне вторгнення окупантів. Для них Сумщина стала кісткою в горлі. Звичайні люди робили коктейлі Молотова, палили ворожі колони. Взяли перших полонених. Сумщина – це сила. Дніпро – опора і надійний тил нашому фронту. Ви приймали людей. Ви повертали пораненим бійцям життя. Попри постійні удари, Дніпро живе. Одеса сонячна і привітна. Тепер фортеця. Світова фортеця, яка захищає нас, яка захищає світ, годує його щоденно, відправляючи в море мільйони тонн порятунку. Бо вона – Одеса-мама. Херсон, ви героїчні люди. Ви були в окупації більше 8 місяців, без новин, без зв'язку, відірвані від України. Тисячі з вас виходили, ходили на акції проти рашистів. Ви не знали, чи бачать це в Україні, чи знають про це. Окупанти брехали вам, що Україна вас кинула і не буде боротись за вас. Але ви вірили і попри все дочекались. Обличчя Херсону посічене уламками снарядів. Але головне, що Новий рік ми зустрічаємо вільними і разом під синьо-жовтими прапорами. А отже, все відновимо і все відбудуємо. Так само, як і Чернігів, і Запоріжжя, і Краматорськ, і Бахмут. Ті, хто став прихистком для мільйонів українців, це Рівне, Франківськ, Тернопіль, Вінниця. Я дякую вам. Ті, хто отримує і передає мільйони тонн допомоги з Європи і світу. Львів, Ужгород, Чернівці, Луцьк. Я дякую вам. Ті, хто приймає в евакуації бізнес, підприємства, університети, Хмельницький, Житомир, Кропивницький, Полтава, Черкас. Я дякую вам. І ті, хто чекає Україну і дочекається. Донбас, Луганщина, Крим. Дякуючи вам, наші воїни. І, звісно, Київщина. Київщина і Київ. Серце наше, яке завжди б'ється, дякуючи вам, усі наші українці. Ми всі одна сім'я, одна Україна. Це рік, коли Україна змінила світ, а світ відкрив Україну. Нам казали капітуляція, ми обрали контрнаступ. Нам казали йти на поступки і компроміси, ми йдемо в Євросоюз і НАТО. Світ почув Україну. Європарламент, Бундестаг, парламент Британії, Кнесет, Конгрес США. Світ відчув Україну. Україна у медіа, у серцях людей, у топ-пошуку Google. Світ побачив Україну. На головних площах в Торонто, Нью-Йорку, Лондоні, Варшаві, Флоренції, Сіднеї, інших містах. Українці дивують, українцям аплодують. Українці надихають. Чи є щось, що може нас злякати? Ні.
Чи є хтось, хто може нас зупинити? Ні. Бо ми всі разом. А ми тую. Ось за що ми воюємо. За одне одного. Найкращий для нас салют на складах окупантів. Найкращий подарунок – цифри у звіті Генштабу. Ми не знаємо достеменно, що принесе нам новий 23-й рік, але готові до всього. Нові здобутки – ми будемо щасливі. Нові удари – ми будемо непохитні. Продовження боротьби – будемо битись. А коли переможемо – будемо обійматись. Дорогі українці, залишається кілька хвилин до Нового року. Я хочу всім нам зараз побажати одного – перемоги. І це головне – одне побажання для всіх українців. Нехай цей рік буде роком повернення. Повернення наших людей, воїнів до своїх родин, полонених до своїх домівок, переселенців до своєї України. Повернення наших земель і тимчасово окуповані стануть назавжди вільними. Повернення до звичайного життя, до щасливих хвилин без комендантської години, до земних радощів без повітряних тривог. Повернення того, що у нас вкрали. Дитинства наших дітей, спокійної старості нашим батькам. Щоб на канікулах онуки приїхали до бабусь і дідусів на Ковуни, у Херсон, на Черешню, в Мелітополь. Щоб наші міста були вільні, наші друзі вірні. І щоб у звітах біля цифри 100 тисяч знищених ворогів, тисяч одиниць знищеної російської техніки з'явилась наша головна цифра і головний успіх. 603 628 кілометрів квадратних. Площа Незалежної України. Як це було від 1991 року. І як це буде завжди. Нехай все це принесе Новий рік. Ми готові за це боротись. Ось чому кожен з нас тут. Я тут. Ми тут. Ви тут. Всі тут. Ми всі. Це Україна. Слава Україні! З Новим роком!